Дуже добре знаходитися в Божому домі, Божій присутності, де Господь має особливі благословіння для кожного із нас, для кожного, хто приходить на це місце. Ми сьогодні знаходимося в домі молитви, і в Бога є багато божественної науки, але я хочу, щоб ми сьогодні звернули увагу на слова, котрі записані в другому посланні апостола Павла до Коринтян. Я читаю друге послання до Коринтян, 5 розділ і 10 вірш. «Бо мусимо всі ми з'явитися перед судовим престолом Христовим, щоб кожен прийняв згідно з тим, що в тілі робив він чи добре, чи лихе». І читаємо друге місце, то є послання до римлян. 14 розділ читаємо з 10 вірша. «А ти нащо осуджуєш брата свого? Чи чого ти погорджуєш братом своїм? Бо всі станемо перед судним престолом Божим, як написано: я живу, каже Господь, і схилиться кожне коліно передо мною, і визнає Бога кожен язик, тому кожен із нас сам за себе дасть відповідь Богові». Каже слово Господнє, що нам прийдеться стати на суд Божий, судовий престіл. Фактично, в другому місці ми читаємо, хто вірує в Сина Божого, той не судиться, і він перейшов від смерті до життя. Але діло в тому, що є суд Божий для всіх людей, і є суд Божий для тих, котрі увірували в Господа Ісуса Христа. Апостол Павло в листі до Тита пише, що з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей і навчає нас, щоб ми, відкинувши всяку безбожність, і жили праведно і побожно в цьому світі, і чекали блаженної надії і з'явлення слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, що віддав себе за нас. Віруюча людина має ось цю блаженну надію. Вона спасенна благодаттю, вона обмита кров'ю Сина Божого, вона вступила в завіт Господом. Господь запечатав Духом Святим серце. Це є завдаток спасіння нашого, і це є печать, котру положив Господь на своїх вибраних. Але, так як буде колись суд Білого престола, то, як пише нам апостол Іван в об'явленні Івана Богослова 20 розділі, що воскреснуть всі люди, котрі жили, починаючи від Адама, і котрі були в морі втоплені, котрі згоріли в вогні, і смерть, і ад віддали мертвих, і було суджено кожного з вчинками його. І були відкриті книги життя. І хто був не записаний в книзі життя, той був вкинений в озеро огняне. Це є суд Білого престола. Це буде кінцевий суд над кожною людиною, котра жила на протязі існування людства аж до того часу, коли закінчиться існування нашої землі. Перед тим, як віруючі люди, спасені Господом, вийдуть вони на нову землю, нове небо, де зійде з неба новий Єрусалим, оселя Господа із народом своїм, але віруючі вони не будуть на цьому суді. Апостол Павло в листі до Солонян, в першому розділі, 4 розділу з 14 вірша, він каже, що коли ми віруємо, що Христос воскрес, помер і воскрес, так і померли в Христі, він приведе і з ним. Бо кажу вам, що при голосі Архангела, сурмі Божій і Божому повелінні померли в Христі, воскреснуть першими, потім ми разом із ними будемо підхоплені на зустріч Господеві, і так завжди з Господом будемо ми. Отож, потішайте один одного цими словами, каже апостол Павло. Це є наша утіха, це є наша блаженна надія, що прийде той день, що коли Господь з'явиться, прийде забрати церкву свою,
Померли в Христі, померли в Христі. Для того, щоб померти в Христі, треба в ньому жити. Людина не може померти в Ісусі Христі, якщо вона не живе в ньому. Але ми вірою живемо в Ісусі Христі. Христос вірою вселився в серця наші, і ми маємо цю блаженну надію. І коли церква буде підхоплена на зустріч в небо, на зустріч з Христом, там буде перевірка нашого життя. Нам прийдеться стати на судилище Христове. Що це буде за судилище Христове? Що це буде за суд? Це вже не буде рішатися питання спасіння чи не спасіння. То вже будуть люди спасенні. То будуть підхоплені на небо. Це буде вищий поклик в Христі Ісусі. І апостол Павло, він, маючи за собою великі заслуги, він був із роду Ізраїлеву, з племені Веніаминового, обрізаний в восьмий день, по закону непорочний, по вченню фарисей, ревнитель закону. Але то, що я, каже, мав за здобуток, то, що було для мене моєю славою, то я від того відрікся, щоб знайтися в Христі і от, щоб отримати поклик вищого покликання в Ісусі Христі. І прийде той день, коли Бог пошле Сина Свого, і Він забере свою церкву. І коли церква буде підхоплена на зустріч Господньому, вона стане на суд Христів. Це не буде суд осудження, це не буде суд, що Бог буде проявляти свій гнів. На тому суді не буде вирішатися питання спасіння, тому що там вже будуть спасені всі. На цьому суді вже не будуть згадуватися гріхи віруючої спасенної людини. Чому так каже? Євреям 8 розділ і 12 вірш, дайте, будь ласка. Ми будемо читати разом. Послання до Євреїв, 8 розділ, 12 вірш. Hebrew 8:12, please. Дякую. Дивіться, що пише Господь, Слово Господнє. Бо буду, бо я милостивий до їхніх неправд, і їхніх гріхів не згадаю я більше. Це є Слово Господнє, воно є вірне. Бог не буде згадувати цих гріхів. Але це буде суд, як подібно ми бачимо сьогодні, коли проходять змагання спортивні, там також є суддя. Але він рішає питання, хто виграв, хто більше має очок, то все. Таке саме воно щось подібне буде на цьому судді, і Бог буде провіряти наше життя. Що ж буде провіратися на цьому судді? Буде провіратися наша вірність Господу. Перше послання до Коринтян, 4 розділ, 2 і 5, з 2 по 5 вірш. Нам каже Слово Господнє, я тільки читаю короткі видержки. А що шукається в доморядниках? Щоб кожний був знайдений вірним. Ми, як доморядники Божі, ми, як ті будівничі, про котрих сказано, апостол Павло каже, що я, як мудрий будівничий, положив основу. Іншої основи ніхто не може положити. А основа є це Ісус Христос. І на цій основі кожен будує. Один будує золота, срібла, дорогоцінних камнів, дерева, сіна, соломи. І чиє діло витримає випробування вогнем, то він отримає нагороду. Чиє діло згорить, то він потерпить втрату, але сам спасеться, так як ніби через вогонь. Там вже не буде питатися спасіння. Але буде такий час, коли були вірні слуги Господні, про котрих сказано, що він не пропустив жодного слова Господнє, котре він сказав, котре Господь сказав йому. Люди будуть отримувати нагороду. Будуть такі, котрі спасуться так, якби через вогонь. Але все одно вони вже будуть спасені. Будуть провіратися наші діла.
Римлянам 14 розділ 12 вірш, ми вже читали той вірш, тому кожен із нас сам за себе дасть відповідь Богові. Ми будемо давати кожний сам за себе. В Луки 14.14, я читаю тільки короткі видержки. Луки 14.14. Каже Христос, що віддасться тобі за воскресіння праведних. Ми не говоримо за суд Білого Престола, тому що там воскреснуть всі люди. Але є воскресіння праведних. І коли людина мала добрі діла, вона вже є спасенна, то вона отримає нагороду за свої діла. Бог буде питати нас на цьому суді, як ми відносилися один до одного. На слово Господнє закликає, щоб ми любили ближнього свого як самого себе. Слово Господнє закликає нас, щоб ми любили своїх ворогів. І ви знаєте, що Бог в слові своєму робить різницю, як ми любимо наших братів, ми любимо як самих себе. А ворога як ми любимо? Каже, коли ворог твій голодний, нагодуй його. Спрагнений, напій його, бо роблячи це, ти згортаєш розпалене вугілля на голову його. І це записано в посланні до римлян в 12 розділі, останні вірші, де говориться, не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Бог буде питати нас, як ми користувалися тими дарами, котрими нас Бог наділив. Бог наділив кожну людину різним даром. Необдарованих людей немає на землі. І ми то читаємо в притчі про таланти, де пан дав одному більше, другому менше, а тому дав тільки один талант. Ті, котрі мали більше, вони користувалися, вони придбали більше, а той, котрий мав тільки один, він сховав його, закопав і лишився без плода. Бог буде питати, як ми користувалися. Бог буде питатися, як ми використовували наші гроші, що Бог дав нам. Те багатство, чим ми користуємося, ми можемо то прожити тільки для себе. Бог дав нам право розпоряджатися. Але Слово Господнє, особливо апостоли, вони звернули апостолові Павлові, коли він вернувся до Єрусалиму, і став він перед братами, старшими стовпами церкви, і він розказав про своє служіння, то вони йому сказали, що ти повинний також дбати про бідних. Каже, то я то робив. Тоді Бог буде питати, як ми використовували наш час. Бог дав кожному із нас 24 години на добу. Нема таких людей, що мав 25, а тому 13. Усі ми маємо відділених 24 години на добу. Бог оприділив дні нашого життя. Одному 20 років, а інші люди живуть і до 100. Але ми подамо звіт, як ми будемо використовуємо наш час. Також буде нагорода за те, як ми страдали за Христа. Ну, на сьогоднішній день ми живемо в такій країні, де нема переслідування, але наші батьки, наші діди в час войовничого атеїзму в бувшому Радянському Союзі вони перенесли дуже великі випробування. Багато із братів і сестер вони не повернулися до своїх домів, вони залишили свої сім'ї, своїх жінок, свої родини, свій край
І їхнє життя в тяжких муках закінчилося там, в тих північних льодовиках. На сьогоднішній день ми бачимо, є переслідування, як в Кореї, в Китаї і в других мусульманських країнах, де переслідують дітей Божих за Слово Господнє. І Бог буде питати, ми будемо відповідати, як ми проводили наше життя, як ми перемагали спокуси, як ми свідкували другим про Христа. Ми будемо відповідати, як ми очікували приходу Ісуса Христа. Багато людей є таких, що вони роблять добрі діла, але Бог буде перевіряти наміри, з яким наміром ми робили це. Чи це ми робили для слави Божої, чи ми робили для слави своєї? Ви знаєте, що можна робити? Можна благотворити бідним, помагати нужденним, бачити вдову, сироту, але робити це для своєї слави, на показ, щоб люди бачили. На цьому суді Бог буде давати й нагороди. І ми читаємо про 5 вінців, котрі Бог приготував для всіх люблячих Його, для тих, котрі достойні нагороди. І нам Слово Господнє говорить, що є вінець життя, є нев'янучий вінок, вінок похвали, вінок праведності, нетлінний вінок. В Слові Господньому згадується про тих 5 вінців, котрі отримають вірні за своє служіння Господеві. Але будуть такі, котрі і вінця не отримують, але вони вже все одно будуть спасені. Ми ще коли відкриємо другий і третій розділ книги об'явлення Івана Богослова, там є послання до 7 церков. Я думаю, що ви прийдете собі додому, відкриєте другий і третій розділ книги об'явлення Івана Богослова, і там до кожного ангела церкви є нагорода. Наприклад, одному сказано, дам їсти від дерева життя, другому не буде пошкоджений від руї смерті, іншому дасться прихована манна, білий камінь, нове ім'я, дасться влада над поганими, зоря досвітня, біла одежа, ім'я Бога буде написано на ньому. І дам сісти на престолі зо мною, як я переміг. І каже, сів на престолі отця мого. Але ці дари, ці нагороди, вони даються тільки переможцям. Ви прочитайте, в кожному посланні написано, що переможець, він наслідує нове ім'я, дам йому сісти на престолі, дам йому владу над поганими, зорю ясну досвітню, але тільки переможцями. І тому, то, дорогі брати і сестри, сьогодні ми є перед Божим лицем. Ми ще сьогодні живемо на землі. Ми очікуємо приходу Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа за Його церкву. Ми є Його церква. То ми куплені дорогоцінною кров'ю Христа. Господь прийде на хмарах, мертві в Христі воскреснуть, ми, живі перемінись, будемо підкоплені на зустріч Господеві, і тоді ми станемо ось цим на цьому судилищі Христовому. В російському перекладі сказано, або український переклад каже, судовий престіл Христів. І ми тоді отримуємо нагороду за наше життя, як ми жили і ходили перед Господом. І тому, то, брати і сестри, нам сьогодні варто задуматися, як ми живемо, як ми повідносимося, як ми служимо Господеві, як ми користуємося тими дарами, що Бог нам дав, як ми використовуємо своє життя, свій час, своє багатство, чим Бог нас наділив. Нам сьогодні варто задуматися над тим. Як ви кажете, варто задуматися над тим. Нам прийдеться дати звіт за своє життя.
І тому то сьогодні ми знаходимося в Домі Божому. Ми сьогодні знаходимося перед лицем Його. Я хочу сказати ще трошки далі, що після того судового престолу Божого церква стане як невіста перед своїм женихом і буде вінчання. Або, як російський переклад каже, буде брак анця. І тому, то, дорогі брати і сестри, сьогодні тобі і мені пропонується таке велике спасіння. Апостол Петро, пишучи про таке, про те спасіння, він каже, що Дух Божий указував пророкам, на котрий час воно то відкриється. І то таке велике спасіння, в російському перекладі сказано, «Вот что желают проникнуть ангели». В російському, українському написано, на що бажають дивитися ангели. Це є покликання вище ангельського. Це є покликання невісти Ісуса Христа. Це є покликання благословіння вічного. Це є покликання бути з Христом у вічності. Ми живемо на землі. Наші дні пролітають. Наше життя проходить. Але з кожним часом ми зближаємося до того часу, коли ми станемо перед ним і ми отримуємо кожну ту нагороду, що ми заробили. І тому то сьогодні, чуючи це слово Господнє, я не буду досить докладно викладувати, але я хочу, щоб ми задумалися, як ми живемо сьогодні перед Богом. Тому що від того, як ми живемо, ми вже є спасені, брати і сестри. Ми є обмиті кров'ю Ісуса Христа. За нас заплачена велика головська жертва. Ми вступили в завіт з Господом через водне хрещення. І ще раз наголошую, що Бог явив свою милість, запечатав нас Духом Святим. Ми вже є спасені. Але прийде той час, що ми будемо складати звіт за своє життя. Як ми проводили своє життя? Як ми служили Господеві? Тому то сьогодні нам варто задуматися над своїм життям. Я хочу сказати, що ми повинні цінити тим великим спасінням. Апостол, пишучи листа до єврейської церкви, в другому розділі і другим віршом, в другому розділі з першого вірша, він написав такі слова. Через це подобає нам більше вважати на почуте, щоб ми не відпали коли. Коли бо те слово, що сказали його ангели, було певне, а всякий переступ та непослух прийняли справедливу заплату, то як ми втечемо, коли не дбали про таке велике спасіння? Воно проповідалося спочатку від Господа, ствердилося нам через тих, хто почув, коли Бог був засвідчив ознаками і чудами, і різними силами та обдарування Духом Святим із волі своєї. І коли ми чуємо Слово Господнє, коли ми читаємо Його, і коли ми бачимо, що в нашому житті щось не так, сьогодні якраз є той момент і той час, щоб поправити наше життя. Воно тут добре бути спасенним, навіть так, як та головня з вогня. Але ж ми можемо отримати нагороду. Але ж ми можемо мати ту похвалу. Але ж ми можемо мати той вінець. І ви знаєте, там в 4 розділі говориться про тих 24 старці, котрі сидять на престолах, і коли приходить той час, вони падають перед Агнцем. І вони складають свої вінці біля ніг його. І кажуть, достойний ти, Господи, прийняти честь і силу, і владу, бо ти був заколений і викупив нас із усякого народу, із усякого племені і язика. Дорогі брати і сестри, і ми свої вінці також можемо положити до ніг Господа Ісуса Христа і можемо прославити. Але сьогодні
Боже Слово закликає нас, щоб ми були пильні до того, що ми чуємо, щоб ми були уважні, як ми живемо, як ми поводимося. І тому то давайте ми схилимося перед нашим Господом. Давайте ми будемо дякувати Йому. Давайте будемо благословляти Його святе ім'я. Він достойний слави за все. Амінь. Молимося.